повинні бути влаштовані до патронатних сімей. Це наше основне завдання є створення превентивних та підтримуючих послуг для сімей та дітей, пошук кращого рішення та для конкретної дитини задля максимального захисту її прав та інтересів. Що важливо, що в територіальних громадах області вже підготовлено 17 патронатних сімей у різних територіальних громадах. І вже за допомогою цієї послуги патронату над дитиною це дало можливість уникнути потрапляння до інституції 41 дитині. Тому ми поставили перед собою амбітну ціль. До 2005 року заплановано спочатку навчання, а потім створення 45 патронатних сімей, тобто не менше однієї сім'ї на одну територіальну громаду. Переходимо до